Доброе утро. Вставай. Доброе рано. Ну, хватит! Прекрати. Я говорил... Я заражена! Заражена! Да ну! И ты тоже. Не веришь? Задери рукав. Ну, смотри. Ну, ладно. Как говоришь, случайностей не бывает. Что это такое? Разводка. Она бы уже превратилась. Не похоже на разводку. Ого! Ну все. Все, сейчас с ножиком всех порубаю. Так, а мы вылеземся до... Не закрыли руку. Что за фигня тут творится? Перепутал. Открывай! Заперто. Что ты порубил? Сюда. Сюда. А тут отперто. Отперто. Мне нужна пушка. А мені теж нужна, хто мені її принесе? Джоел, чекай ти. А це він за мною же йде, да? Звичайно. Ну, давай, хватай. Хватай, хватай, хватай. Ну, вали. Или вали туда в окно. Короче, вали или ты, и быстро, и туда, вверх. А нахера тут вверх? Начипай мою матер, друже. Ты ее навіть не знаешь. Знаю, я драв ее вчора. Бутылочку и роби вещи. Который месяц, говорю. Туда, или скинь, чтоб ты... Многое прощали. Эта малятка убила наших, да еще и заражена. Пора разгрести это дерьмо. Устроим собрание, проголосуем. А ты нож чисто? Вот ты где. Ты просрался, не умер. Что там? Вот ты где. Подключили фары. Типа в тип. А сейчас оно надо включиться. Фары. Костри, карпачондри. А де ж ствол взяв? Ну, не їх забирати. Ну. Впевнено. Вот она! Да, ну да. С ножичком я молодець. Сейчас воли, воли. Это заплатит! Бери пистолет быстрее, курва! И ты как? Блять, ну по кого оно сообразить, я не знаю. Ебать ты, блядь! Боже! Яке кончене! Де ти, блядь, тепер є? Я тоже не туди вже. А, ти бився сюди. Сюда? Не-не, ты оттуда приезжай. Ты залез сюда. Все, ну, я от них текал, да, да, помню? Да, да. Их уже там тебя найдут. Остановитесь! Кто это сказал? Да просто их двое, что я им сделаю? Быстрее пиншись. Одного. Кинь их сюда, а потом ты так увидишь. Давай. О, веди, давай. Еще кирпичи у меня есть. Так у тебя есть.
Бутылка, кинь бутылку. О, дивись, я сейчас ззаду обходю. Ей, ей. Туда кинь, кинь туда бутылку. Я кинь. А если не набудешь? Полез дальше. А ну еще, нема никого? Не. Не получается от него уйти. Прыгай. Давай тикать тут. Ну да, да. Тихо, тут сядь. Это она. И бери вали быстрее. Это она. О, это красота получилась. Пистолетом есть? Есть. Бери, вали. Вали, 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 вали. Туда. Да собака ж ты! Бери еще и вали нахер. Откуда ты стрелял? Собацюра, блядь. Присвяты. Иди сюда. Короче, нормально. Ух! Ты сзади взялся, объясни мне. Он нос, сука, идет. Ёбаный бабуй. Так нема патронов. Назад! У него лежит пистолет. Нема патронов, той, нема. Он пустый. Что за лупа? Так еще тут иду. Просветись. Все, нема ничего. Круто. Ну все, мне лоб, я блин. Ну, он под низом ходит. Видишь ее? Ого, давай пистолет. Ты что ты сделал вещь вообще? Ты сам в шоке, да? Перезарядывался. Я на него неожиданно напишу. Да, сбежал 30 рук. Теперь надо шукать аптеку. Ты отсюда не уйдешь. Ты думаешь? А где он? Вон там, в той линии. За машину. Ты бачишь? Ну, ты присвечил, да, ну все это не... Ну, кстати, все. Да, вообще, просто лабиринт. Че, я правильно иду? Ну, да. Сосник меня уже достал. Спокойно, она не пускает. Спокойно, она не пускает. У нас могут быть проблемы. У нас проблемы, и мы ее решим. А теперь соберись. Будем искать ее. Да жопу спрячь, сука. Я хочу глянуть. Так, тихо. Вот, мать! Вижу ее! Тихо. Она здесь! Дэвин. Вот там. Всё. Блядь! Всё, обшукиваю. Обшук! Четыре, да лучше. Нормалёк, пошло! Опа, сучка! Так, выкинуть мне... Блядь! Кастратфонии, блядь! Ааа! Иншуфтик? Зайди сбоку! Ах ты, сука, сбоку не надо заходить! Если ты обиды, блядь. Оно. Сука, и все. Патроны. И текать. И в кювет. Где ты, курва? Иди сюда, сучина. Я твой... Я тебе топтал. Опа.
Oh, shitty. Got out of here. Давай свои патроны. Это він? А чё последний тебе не дає патроны? Це якась... Опа, пляха. Ось всё. А, то пляха возьми. А ну, ще хтось десь тут є? Возьми пистолет. А я с чем? А. Где они? Кто? На этот бочку. Дойди. И погода так себе. Еще уйдет, а не по погоде. Козела мамка один шаг. А туда, ну в щель, куда ты? Что ты гонишь? Холод собачий. Ну кем он сейчас замерзнет? Вон, бачиш, сюда, видишь? Ні, наверное, щось не кудись не... Все, пригай, блядь. Кудись не туди. Сюда лізь. Чого я все бачу, ти не бачиш? За що я в очках? Да. Ти як очки надів, то все. Тебе й мозги більше стало. О, погріюся, де. Похавати мати, ну чого? Вон аптека. Так, кстати, що у нас з аптечками? Все плохо, давай добавимося. Чпок. Хорошо. Три патрона. Одна бутилка. З револьвором. Ти дай на бутилку стріляти. Так, а що тут? Кахвешка якась. Нема нікого, да? Ти що, все ковер в крові, чи він такий є? Ну він такий пошар. Бархат. Бархат, ні. Я думав, тут було рики крові, як ото в фільмі «Сіяння». Стенлі Кубрика. Сяйво, правильно, да? Да. Ходим по колу. Там десь було. Так, дивись, туди я ходив, туди я не ходив, да? Значить. Дочекайся підказки, он вниз. Чи що це? Так, ну патронами тут даже і не пахне. Елочка, біжи. А от туди не подивився ти в кутку, нічого не плодить. Що? Дрова. Підпінь, дрова, блядь. Так, ну що, є двері, да? Угу. Ти погрівся? Та що ж таке? Тебе легко найти. Ну, ну тяжело потеряти. А! Тікай, тікай. Ну і ладно. Не убіжиш. Короче, я не хочу, щоб ми згоріли. Ключі-то. Да, вихватив пістолет. Вот они, у меня. Що, Тен? Що роби? Не знаю, тебе треба вбити. Яким образом? Ти... Ножик у мене є. Ну так є. Це дев'ять. Воно. Тобто мені якось нас ззаді. Да, да, да. Та ну дев'ять. Ти не заражена. Осторожно. Надо достать ключи. Блять. Что сделал? Дэвид. Блять. Кажешь, я джойстиком его управляю, да? Так а я к нему ключи, мне нужна якось сзади, и меня бачит все время. Усюди. Выходи! Вот. Тикай, тикай! Молодец! Умре? Все будет хорошо. А, оу! А тут ножичок посерьезнейший. Тикай, нах! Тикай, нах! Дальше. Так туда. Она ключи забрала, чи нет? Нет. Как будто она забрала ключи. Бля, тикай нахер, дальше тебе надо тикать. Ты что, ты голова? Я не бью, жінок. Я у житті не вдарю жінку. Але вона накинулася на мене з пляшкою. Це інша справа. Це самозахист. А якби вона займалася карате? Сука! І береги граню нахуй. Він туди десь взявся. Ой, бля, голова крутиться. Він десь отут. А вона, наверное, спеціально не показує. Конечно. Чтоб, типа, интересно. Ну там, вот тут сейчас.
Бля, сейчас все сгорит, кибе не ебать. Мне вообще не интересно, мне страшно. Пай. А. Где он? Спрячься здесь за стоечкой и засветись. Так ее не показывай, может он вообще свалить? Да не, блядь. Я все слышу. Тихо-тихо, сейчас засветись. Что ты там слышишь, упырь, блядь? Ебать, как страшно, нахуя это, сука, блядь, так делать? Опа, он новин. Где? Сзади, мэн. Ты думаешь, что получше? Где ты? Да сколько я ее буду колоть? Он ее вырубил. А вот теперь сейчас жой, блядь. Як ты, блядь, побачу? Я ее не бачу. В очках, блядь. Може, вони деякі темні. Слышиш, ти... тут напряжуночка така, у мене все мокре. Вообще. Ну чого ж, жара? Я боюсь в трусах провіряти, там страшне. Може, давай я провіряю. Так, а що там по патронам? Є патрони, да, так, хорошо. Ти, а що, лук тільки, блядь? Другого нічого не має? Да мені йти. Ти ж він не знає, що вона там. А, подожди. Стоп. Ну, сейчас ты увидишь, чувак, я тебе кажу. Стука завали. Ой, ебать, их три. Давай. Надо охранять убежище. Ну, подавись. Блядь, ну, сука, там так интересно было, по-любому. Пиздец. Оу. Да, тихо. А где стрельба? Ну, я думаю, чего без мене? А воно он стоит. Хеба, крыло, я же побачил очка. Сзади. По-любому, или десь, я не знаю. Да нет, сзади, сверху, блядь. Який сзади, блядь? Ты что, блядь, Counter-Strike не играл, чи что? А він думает, что я там. Ты ж так надо было. О, бачь, тут лук, блядь. Блядь, зверский, ну. О, машина, сідай, поїхав. Тихо. Ну. Подходимо. Дивимося. Оп. Убиваем. Хороший пехот. Да, це револьверчик знімає. Ух ти, суча, тварь! Там снайпер у ноги стріляє прям в наглую, блядь. А если я отак буду стріляти, тобі неприятно буде? Аптекуніус. І зроби. Аптекіус прайм! Аптечку зроби. На коленях прошу. Ага, а шляпу не хочеш понюхати? Опа. Що таке? Ти набрав там все? Ні? А що тут чмекнуло? То що таке? Не знаю, там ж куча людей, навіть. Так, мене хтось побачив. Мене явно... О, там куча була. Драбашей, хуяшей, ти собирав? А, воно, снайпер. А. Блять! Давай. Сука. Ну, спрячься. О. І тут, блять, драбаши були. Собирав? Ні, ти хуя. Та, ти пізда. О, та. Та й вам, там на драбаша було, повіша. Так, ну воно то було, але воно не все. Зараз перезарядимо це. Так, ну що, будемо, наверное, вінторез брати на конець, що це таке? Два патрона вже появилися. Куди мені йти? Це головне питання. О, диви, це понятно, що сюди, так? Да? Це ж гра з лінейним сюжетом, правильно? З яким, яким? Сюжетом, з лінейним. Лінейний, я сказав. А як правильно сказав? Лінія, да? Лінейний. Блядь, звучить херово. Як ти вигляд. Точніше, як я вигляд. Лінійний, во! Лінейний, я скажу, що десь щось не так, блядь. Купіть мені словник. А зараз ти гребаний, блядь. Тихо. Ой, як ти на ходу умієш стріляти, чи що? Ти перезаряджаєшся, що ти робиш? З одним патроном сильно не перезаряджаєшся. Я думав, ти він ззаді чи де? Та отам вони. Все, випій нахід. Сьогодні день хедшотів. Гля, одні трупачі. Нічого нема. Оце я розібрався. Ну я хоті бомжари тут бочки палять, тебе. Нема хати.
Ти ж бочка як підказки, да, йду? Підказки, навірно, мабуть. Так. Навірно, мабуть. По-любому сюди. Все. Зараз я ззаді хтось заходить. Гляне, який Дід Мороз. О! Що за хрень? О, це її рюкзак. Откуда здесь вещи, Елли? Та вже її з'їли, вже на телята не пішла. А вона далеченька звідти, да? За писон, дивись. Коротше, хороша здобич, ось це мені подобається. Що за кілограми? Ну що це таке? Ну подожди, ну що це за 2331 хороша здобич? Це от ті чуваки, що от на джипі їздили, да, валили це? Чи я щось не розумію? Я теж вчив. Бо вони ж кажуть, що типу пересікались вони, а ось типу, це м'ясний цех. Глянь, це вони людей тут жаруть. Глянь, всі в білих трусах. Ну як в білих трусах? Жовтувати трошки є. Ореол жовтувати є. І коричневати, ти ззаді подивись. Коля, це не смішно, це ти як тварина себе ведеш. Це люди, живі люди, підвішення стикають. Як вони живі? Должен її знайти. Шукай її в чебуреках. О, це чебуречна. Мені 3 чебурека брав. Без того жирного. Без м'яса. Сиром. Бо це таке. Так, чебуреки з сиром. Ворожні традиції. Твою мать. О, це по пожару ми зараз знайдемо. По пожару. Пожежа! Пожежа. Дурня. Опа, це блін, превишення. Вийти з здання. Гадарю тюнники. Даня, це він з трьома ножевими зараз встане, диви. Ха-ха. Ха-ха. Галюциногець. Перші признаки отруєння коксовим газом. Опа, пірачильник. Кисачі раз. Зараз за ногу шмяк. Опа, біжи. Бери. Та тихенько йди, щоб він не проснувся. Бери, ще картошку чистить, бери нож. А чо, блядь, оцей козліна живий, страшніше, ніж, блядь, ці зомбі. Бо тому, що він живий, соображає, вони ж тупі, тупо біжать, а він хитрий. Ладно, здавайся. Це не стидно? То й снег. Не в твоєму стилі, да? Ааа, що ж ти дитину в брюху? Давай! Хто це наробив? Пішов ти! Палат тільки постелив! Хто ти не всрав? Ти умна, а? Думаєш, ти мене розкусила? Ти не представляєш, що... А він не бачить, що вона тягне, так, так? Як фільма. А, ігри, блядюга. Ой, хорошо, що буде. Рубай! Эли! Стой! Стой! Стой, стой! Это я! Надо засолыть! Это я! Он хотел! Солнышко! Ничего, ничего! Что? Ничего! Не бойся! Я Элли был. Он хотел меня. А чи зачурую, да, он? А чи сачуру надо было забрать? Хороший сачуру. Game mood.